сьогодні були єдині на службі. Будьте мужні, будьте послідовні, і хай ви ніколи не втратите надію. О, Енергодар з нами. Віри в Бога і віру в Південна Україна. Слава Україні! Так, є донечани, я бачив багато прапорів підписаних, Донецьк. Друзі, у нас є чудова, навіть Севастополь з нами. Традиція співати щогодини гімн. Це нас концентрує. Севастополь, ми теж з вами пам'ятаємо про вас. Це дуже знакова річ, тому що вони, мабуть, того гімну ще й не знають. А ми вже так його гарно вивчили, правда? Товариство, всі разом. Ліхтарі, Ніколаїв, Харків. Чудово, чудово. Руку на серце. І всі. За нашу свободу і покажем, що ми брали паття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякуємо, чудовий хор. І я прошу залишитись на сцені студента. А, стоп. Я прошу залишитись на сцені пана Гургена. Це українець. Він живе в Києві. Скажи, будь ласка, пару слів про себе перед тим, як ми заспіваємо. Не такий я ще пан. Дякую. Доброго ранку, Україна. Гурген-мурген. Всім гарного настрою. І чим так сумно? Сумно, сумно аж за край. Україна – це народ співучий. Вірно? Співати вмів. І в нас не воюють, у нас танцюють. Вірно? Слава Україні! Слава Господу! І слава вам! Вірні, надійні, сильні. Та здоров'я, українці! Музикальний подарок! Спеціально для всіх, хто зараз готується робити зарядку. Не зря говорять спасибо, все в порядку, спасибо зарядки. Время зарядки, время танців. І спасибо огромной Україні за те, що в своє время мене приютила, пригрела, виростила, викормила.
Ну а слова песни очень простые, легко запоминаются. Три волшебных слова, спою вам снова. Двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Просто двигай телом, двигай, двигай своим телом. Двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Просто двигай телом, двигай, двигай своим телом. Двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Вот такие простые, легко запоминающиеся слова. А для тех, кто забыл, как танцуется, напоминаем. Вначале один бычок, потом второй бычок, потом оба бычка вместе. А кто не танцует, от Кати Пушкарева, а то Филипп Киркоров. Трошки романтики. Вот как двигалась эта картина, я был как художник, лепил из пластилина любовь, которую, как мне казалось, я выдумал сам. И она получалась цвета, цвета крови бегущей по венам, цвета, цвета крови бегущей по венам. Она так стонала, она так кричала, я чувствовал тело. Двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Просто двигай телом, двигай, двигай своим делом. Двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Просто двигай телом, двигай, двигай своим делом. Двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Просто двигай телом, двигай, двигай своим делом. Двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Просто двигай телом, двигай, двигай своим делом. Двигай телом, двигай, двигай телом, занимайся своим делом. Как двигалась эта картина, я был как художник, влюбилась пластилина любовь, которую, как мне казалось, я выдумал сам. И она получалась цвета, цвета тебе бегущие по венам, цвета тебе бегущие по венам. Она так старала, она так кричала, я чувствовал тело. Вроде того быть или не быть, я хотел узнать как. Вот в чем вопрос, как помнить тебя, бы не убить, не любить тебя, как. Вот тебе ответ, вот как двигалась эта картина. Двигай, двигай тело, занимайся своим телом. Просто двигай тело, двигай, двигай своим телом. Ну и всем девушкам посвящается следующие строки. Девчата есть на Майдане? Так мало девчат. Девчата, доброго ранку! Это для вас. Ты должна рядом быть, ты должна все простить. Выбрала ты пустые мечты, пусть и нечаянно, снова отчаянием. Наша любовь в жизни не все так просто. На-на-на-на-на-на-на-на-на. И он делает вот так вот. Счастливі. Дякую. Всім бажаю, щоб завжди з вами була сила Святого Духа. О, оце найголовніше. Дякуємо, дякуємо. Отакі у нас українці. Дякую. Хотів сказати Вірменія з Україною. Так. Слава Україні! Друзі, я запрошую до мікрофона студента Юрія, який пережив два штурми Майдану.
дві спроби розводу Майдану. Юрій, прошу до мікрофона. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, я дуже бачу вас всіх. Дуже радий вас бачити всіх на цьому Майдані. І хочу таких дві гарних пісеньки українських повстанських подарувати для цього українського Майдану. За нами перемога! Вітаємо Іспанію, дякуємо за організацію Майдану в Жироні. Вітаємо Чикаго, які, друзі, спеціально для англомовних глядачів ми організовуємо короткі випуски новин о 12-й ночі по Києву. Це роблять наші волонтери, власне, з Чикаго. Тому, якщо у вас є англоязичні, англомовні знайомі, друзі, то пропонуйте їм новини в живому ефірі, наживо, з Майдану о 12-й ночі по Києву. Вчора відбувалися два майдани поруч, Євромайдан і за 200 метрів так званий антимайдан. Зараз антимайдану вже немає, він повністю розібраний. Багато людей з того майдану, з переурядового, приходило сюди, грілися, спілкувалися, пили гарячий чай. Я думаю, незадоволених не було. Майдан був перегорожений автобусами і солдатами внутрішніх військ, тому багато побачити не вдалося. Учасники Євромайдану підходили до автобусів, десь близько 1000 чоловік. Закликали приєднатися до Євромайдану, співали «Схід і Захід разом», «Донець, Донбас приєднуються до нас».
співали гімн. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими. Пробували донести ідеї Євромайдану до людей, які були привезені на проурядовий мітинг. Слава Україні! А наступна останська пісенька буде звучати для трьох опозиціонерів. Це є Віталій, Арсеній та Олег. Ця пісня буде про трьох братів. Прошу, будь ласка, до уваги. Хотів би проанонсувати подію. Громадське об'єднання, громадський сектор, який пробує суб'єктність, набути суб'єктності, буде проводити кілька акцій. Одна з них зв'язана з нашою ялинкою. Україна! Слава нації! Слідкуйте за подальшим оголошенням. Не змусить нас замовчати, так? Романе! Вітаю, шановна громада!
Молодець! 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 Дякую! Слава Україні! За нами перемога! Друзі, я вже читав новини, у нас іще більше новин. Отже, спортсмени, звезені в Київ на антимайдан партії регіонів, відмовились влаштовувати провокації на Євромайдані. Це важлива інформація, послухаємо. Спортсмени розповіли, що організатори поїздки обіцяли по 2000, по 1000 гривень кожному, хто спровокує бійку на Майдані Незалежності. Їм це не вдалося. Лідер Батьківщини Арсеній Яценюк заявляє, що опозиція до суспільства не допустили воєнного перевороту в країні. В свою чергу лідер удару Віталій Кличко заявив, що завдяки активістам Майдану їхній стійкості вже є перші результати. Влада назвала прізвища і відсторонила за побиття студентів 30 листопада. Ганьба! Але ми розуміємо, що це все полуміри, як вони кажуть. Це все полуміри. Це покарання стрілочників. Мають бути покарані ті звірі, котрі тут командували Беркутом. І має бути покараний найвищий звір. Так? Нагадую, що резолюція подана на розгляд Сенату США про санкції щодо українських високопосадовців, причетних до насильства на мирних акціях в Україні, буде схвалена швидко і одноголосно. І я вже сьогодні це казав, але я це ще раз повторю. У Херсоні активісти Євромайдану у відповідь на заяву голови облдержадміністрації Миколи Костяка, що представники громадськості за своє життя не зробили навіть собачої будки, принесли собачі будки під державну адміністрацію. Шановна громада, зараз президент, так званий Янукович, Пшонка, генеральний прокурор та інші хочуть знайти стрілочників. Чи дасте ви їм перекинути відповідальність, яка персонально на них лежить, на інших людей? Чи будете ви пильнувати, щоб вони не скинули це на менших за званням, за статусом, а відповідали персонально Янукович, генеральний прокурор, силовики, персонально за всі свої злочини? Зараз народилося громадянське суспільство. Кожен з вас, до речі, має в серці той вогонь. Я звертаюсь до представників силових структур України. Я впевнений, що вони нас дивляться. Ми будемо контролювати цю владу і наступно завжди, правда? Вимагайте письмового наказу. Ми більше не допустимо, щоб були такі ганебні дії, як були на цій площі з побиттям людей. І кожен має відповідати. Але я не впевнений, що ви зможете його добитись. В чергу Янукович. Януковича геть від влади. Ми стоїмо за те, щоб обрати нового президента, новий парламент, мерів міста Києва та інших міст, де досі така ганебна ситуація. Так? Добре, друзі, зараз невеличка зіграваюча рекламно-революційна музичка. І далі ми працюємо. Бачите, тут кругом робота. Тут багато що робити треба. Треба всю країну прибирати. Тож готуймося. Ще вірш. Перед будинкою вірш. Я перепрошую, шановну громаду, але іноді в вірші зібрано все, як в кулак. Тому коротко зачитаю вам стосовно цієї ситуації в країні. Що ще робити треба владі, щоб в людях гідність пробудить? Німі і темні, ну їй Богу, живцем з'їдять, не закричать. Народ, що в серці має Бога, зараз з вами Олександр. Терпить затято. Я працюю вранці. Мужньо, як раб народжений в неволі. Терпить та так, немов не хоче ні влади кращої, ні долі. Терпить, коли його вбивають, кати перевертні в погонах, коли податком обкладають і беззаконням у законах. У кожнім владнім кабінеті в пошані хам, немов ікона. Але терплять, терпіти будуть аж до пришестя, аж до скону.
або не будуть, і як люди разом, країною, народом, з колін повстанемо, і нечисть вже панувати тут не буде. Ще спить затьмарений убогий, та вірю, що проспиться скоро. Пробудить гідність, скине з пліч нікчемну владу і беззаконня. А в мене поки що безсоння. Надію маю, день настане, мов блискавка промчить світанок. Життя прийде, змінивши все, і світ довкола розсвіте. Ще день новий прийде, багряний. Дякую вам. Ну що, Євромайдан, сьогодні з 5 ранку на цю сцену виходили українські діджеї. 10 найкращих діджеїв сьогодні зрігували вас своєю музикою. Зараз вам вже дуже багато, я думаю, що ви можете обійтись навіть без музики. Але що, для вас зараз декілька хвилин просто ярких звуків. Всім тим людям, які стоять тут, дуже велике дякую. Бо саме заради вас ми тут. Бо саме ви даєте нам надію на світло майбутнє. Ну що, друзі, саме час трішки зігрітись. А що, стрибати будемо трошки? На рахунок три. Добре, починаємо. І раз, два, три. Шановні друзі, тут запитували відносно прес-конференції об 11-й і інших прес-конференцій. Вчора ми обновили наш сайт, налаштували канали. Групи! Додали каналів спільно.tv і другий канал постійно транслює прес-центр. Тому об 11-й чи може трошки пізніше ви можете вибрати цей канал і слідкувати за тим, що там відбувається. Сайт спільно.tv. Друзі, ми робимо революцію всюди! Незважаючи на те, хто з якого міста приїхав, незважаючи на те, хто скільки годин або днів стоїть тут на Майдані, ми, українці, ми, велика нація, Україна! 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 Вітаємо Луганщину на нашому каналі. Дякуємо за підтримку. Луганський край, справжня Україна. Просто стрибати! Разом! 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 До речі, колись спілкувався з донськими козаками, які живуть в Луганській області. А дві станиці війська Донського, російських козаків, мешкають в Луганській області. Прекрасно знають українську мову. Це їхня друга, може, а може і перша рідна мова. Тому Україна для всіх. Різні народи прекрасно в неї інтегруються. І розмови про якісь там сепаратизми. Україна, це... Я вважаю, що Україна, не мають це... великої перспективи. Україна, це... У нас все добре. Проводили опитування серед учасників Майдану, питали їх, що на вашу думку, на їх думку не вистачає лідерам нинішньої опозиції. Разом!
І було видно, що не всі учасники Майдану повністю задоволені за позиції. Майже у кожного, кого ми питали, були якісь критичні зауваження. Головне зауваження – не вистачає рішучості. Другими словами, багатьом здається, що опозиція просто тягне час, вона не знає, що далі робити. Єдина, найнаща! Ну, можливо, це не так, тому що роль лідерів опозиції значна в останніх подіях. Побачимо, що буде далі. Від імені української молоді, від імені українських діджеїв, дякую вам за те, що ви є. Друзі, є наше останнє, ми потрібне. Нам потрібно здігріти свої долоні. Тож, піднімаємо руки і гріємо долоні.